звати мене Петруша Лебило, я навчаюся в Львівському державному університеті імені Івана Франка на факультеті електроніки, вже закінчую 5-й курс. От, і сьогодні я б хотів розповісти на тему дистрибутив VerteBox 2.1 версія. От, і загалом, я думаю, більшість не догадується, що це таке VerteBox, і я б зараз своїми словами постараюся так дуже коротко і лаконічно розповісти його основні можливості і функціональність. Отже, потрібно почати з того, що VerteBox – це дистрибутив, написаний на основі Linux Fedora. Це, в свою чергу, вже означає, що це буде вільно поширюваний дистрибутив, і ще дуже великим таким плюсом його є, що він може встановлюватися на ПО із мінімальними характеристиками. Тобто не потребує значних характеристик машини, на яку його встановлюють. Щоб мені легше було пояснити вам, що таке дистрибутив VerteBox, я старався зобразити тут таке сховище файлів, в які заховані музичні файли, заховані аудіо файли. Тобто, коротко сказати, VerteBox – це є медіа-сервер, в який ми можемо зберігати, в який ми можемо перетворювати формати аудіофайлів, яким ми можемо відтворювати ці аудіофайли і записувати в нього аудіофайли. Коротко кажучи, це аудіосервер, який встановлений у вас вдома на ПО з мінімальними характеристиками, який дозволяє будь-якій точці, де є мережа інтернет, доступитися до даного сервера і просто послухати свою улюблену музику, яку ви зберегли, або перетворити будь-який. От ще зовсім значна його плюсова характеристика – це та, що він дозволяє перетворити звичайне аудіо або CD або DVD диск з аудіофайлами у формат FLAC або MP3. От. І в загальному я на цій картинці хотів би показати, як відбувається під'єднання і встановлення самого VerteBox. Отже, що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно старенько наше ПО, на якому ми встановлюємо VerteBox, під'єднуємо цю ПО до мережі інтернет, і вже все. Ми виконали певні налаштування, все. Вона підключена до інтернету, вона нас не цікавить. Після цього ми беремо будь-яку іншу ПО, або ми беремо мобільний пристрій, просто вводимо адресу нашу і з'єднуємося із нашим VerteBox, тобто із нашим мультимедійним сервером і поступовуємо свою улюблену музику. От, загальні характеристики встановлення дуже просто і дуже елементарно встановлюється із диску. Максимальний розмір якого, здається, 698 МБ. Проходить 15 хвилин, все, VerteBox встановлений. Ми бачимо тут нашу IP-адресу, бачимо, маємо логін, пароль, звичайно, входимо, виконуємо мінімальні налаштування, які нам потрібні. І все, пристрій готовий до використання. Пристрій готовий, він стоїть, ми в нього можемо забити інтерфейс, беремо іншу ПО, знаходимося в будь-якій іншій точці земної кулі, де є доступ до інтернету, вводимо просто нашу IP-адресу і входимо у свій VerteBox. На даній картинці ми бачимо загальні характеристики меню Home, тобто наш дім, де зазначені от версія нашої операційної назви операційної системи, її версія. Зазначена наша IP-адреса, про яку ми доступаємо. Загальні характеристики жорсткого диска. Це найважливіше в даній системі, жорсткий диск, тобто там зберігається вся наша корисна інформація. І для прикладу я ще хотів привести от такі найактуальніші налаштування VerteBox, які на формах зазнають позитивних відгуків. Це те, що я вже згадував, це автоматично, коли ми вставляємо дискові привід дисководу наш CD-DVD-диск із аудіофайлами, він дозволяє при певних налаштуваннях автоматично ці аудіофайли перетворити у корисний формат. Це пропонується FLAC такий формат, це FLAC або MP3 із заданою кількістю біт. Ми вставляємо диск, він, якщо зробити певні налаштування, після цього все відбувається автоматично, зберігається наш жорсткий диск у певному форматі. Наступне налаштування, це дуже важливе, це
для відтворення наших улюблених музичних файлів. І тут ми задаємо, от, при першому запуску плеєра, от, задаємо от, шлях, де, по якому він буде заходити, щоб знаходити наші аудіофайли. От, і значним таким ще позитивом Vortebox можна назвати те, що він має свій власний плеєр, називається Vortebox Player. І цей Vortebox Player є сумісний із такими плеєрами, інтернет-плеєрами, як Squeezebox, Server або Sonos. От на даній картинці представлено, як я запустив улюблену свою радіостанцію. От що ще позитивно в цьому плеєрі, що в Vortebox ми не тільки можемо послухати свою улюблену музику, ми можемо так подібно знайти музику улюблену під певний настрій в самій мережі інтернет. І що показано нижче, теж автоматично послухати. Тобто ця музика не збережена, а ми її знайшли в системі і послуховуємо. Так само можна відзначити, що послуховування інтернет-радіо теж дуже є корисним, що мене приємно назва, я навіть знайшов наш директор ВК. Крім того, що список інтернет-проговорчів радіо був світовий, і там дуже багато було радіо. От, і дуже цікава картинка мені була здалася, тому що ми — це є люди, які вміємо вирішувати стандартні проблеми нестандартним шляхом. От, знайшлася така людина, яка зуміла на основі цього Vortebox-у створити музичний програвач для власного автомобіля. І як він на форумі був ще написав, ця система дозволяла підключити ще власний прилад, зроблений на радіопульті, для дистанційного управління музикою в автомобілі. Оця коробка просто монтувалася в автомобілі, як звичайний програвач, і виводилася на підсилювач і на голосники автомобіля. От такі нестандартні рішення бувають із використанням такої системи. Все, дякую за увагу. Запитання. У мене є два запитання. На новому слайді підтримка мобільних девайсів, зокрема iOS, а підтримується плеєр? Я не можу сказати, тому що там просто потрібно навіть свого мобільного апарату Nokia, там потрібно тільки вводити IP-адресу, і всі мобільні телефони, які підтримують таку функцію, вводиш IP-адресу, відображається це саме, що відображалося на картинці, якщо входиш із звичайного ПК. Просто от мій пристрій, якщо послуховувати музику, мій пристрій вже не надавав такої можливості, я не міг послухати музику на своєму пристрої. А входити, просто змінювати якісь налаштування, наприклад, можна, я з мобільного пристрою увійшов і вимкнув свій сервер. От такі можливості надає будь-який пристрій мобільний. Просто війти через IP-адрес і здійснювати налаштування. От прослуховувати музику, радіо, це мені не вдалося з свого пристрою. І друге запитання, а підтримує медіатанк протоколи такі для медійних плеєрів по форум, а підтримує медіатанк? Наразі я не знайшов такої підтримки і не можу відповісти на це питання. Якщо я не знайшов характеристики. Ні. Network медіатанк, це є такі серія медіапрограмів, були почалися з попкорна. Попкорн я щось чув. Потім ікрити пішли. Але функціонально той день. Ні, вони це кардинально інший плеєр, він чим унікальний, він підхоплює весь інтерфейс із сервера і використовуючи ідентичні медіаплеєри, можна отримати ідентичний інтерфейс. Його можна вирівати на HTML і малюється. І завдяки процесору SIGMA воно відмальовується там. Ні, просто він є, по-перше, опенсорсна є реалізація Network Media Tab, є в інтернеті, є спроможна скомпілити, є скомпілення навіть від OpenWRT, тобто сервісне рішення. А вас не питають, чим ви будували сюди? Якщо чесно, в характеристиках я не знайшов, і тому думаю, що не зможу відповісти на це питання. В характеристиках я не зустрічав. Так, хто ще? Бобіс. Там ви згадували формат MP3 і FLAC, а як з OGG Vorbis? З OGG
теж не, я думаю, що в більшості там залишалося будь-який формат, невідомий формат, от, який подається на вхід, можна перетворити в MP3 або всякий з певною кількістю заданих біт. А з всіма іншими він працює тільки з MP3, MP4, FLAC і не пам'ятаю ще один якийсь. А всі інші, які невідомі по складі, він просто за певних налаштувань перетворює їх або в MP3, або в FLAC, в залежності від налаштування, які я задав. Ну і ще до слова хочу сказати, це є дуже корисний прилад для тих людей, які полюбляють слухати музику, знаходяться десь у відрядженні, наприклад, скажімо, їдуть в іншу країну. Просто з настрою послухати власну музику. Сервер, він повинен вімкнути і бути 24 години на добу, просто ти знаходишся в іншому місці, заходиш на свій сервер і з задоволенням слухаєш свою улюблену музику. Без затримок в інтернеті, якщо вам не дається хороший інтернет. Там, де є інтернет, там є музика. Одне питання. Навіщо встановлювати ці дистрибутиви, чи можна встановити МПДМ, між колядам, це по-прилівному режимі, то можна встановити мабуть дистрибутив, можна просто мати стаціональний комп'ютер вдома, мати свою збірку. І от у мене, наприклад, на Android є МПД-клієнт, я просто можу десь є байпай слухати свою музику в будь-якому місці, і це буде більше економічніше. Я підозріваю, що може в Vortex-і входить МПД. Так, просто входить. Vortex входить МПД, так. Ну, відповідь на це питання буде аналогічно, чому ви використовуєте Qt, а не Java, тому що комусь сподобається одне, комусь сподобається інше. Просто є такі можливості, є такий варіант встановлення, є такий варіант встановити свій власний медіа-сервер вдома. Медіа-сервер вдома. Я підозріваю, що тут є варіанти під час інсталяції, можна його запустити в режимі MPD. Ну просто тут ще є дуже багато можливостей, бо заснований він на основі Linux Fedora, тому будь-які прилади, які, будь-які компоненти, які йдуть під Fedora автоматично відбуваються, тут є багато можливостей для подальшої розробки і розширення своєї фантазії. Це не стільки якісь співники в ОПФ сенса, вже там, ну і множество разних. Вони дуже прості в установці і предназначені для виконання якоїсь дуже специфічних задач. Для якоїсь масової аудиторії. Так, да, для масової аудиторії. Тобто ОПФ сенс це може встановити будь-який чоловік, це ж совершенно незнайомий з сущністю предмета, який не знає про МПД. Для мене, наприклад, для апологета при ДСД, МПД – это совсем другое. То, да, мультипоинт. ПП демон, который работает на трапах. Вот. А это, я думаю, что инструмент. Я думаю, МПД тоже освоил. МПД – дуже непогана річ на основі її, принаймні, я недавно робили. Робив ту частину, що з допомогою нового можна робити онлайн-радіо, практично так. З перебиранням каналів, включенням музики, ну, коротше. Вчера Евгений Ростиславович говорил о том, что пользоваться лицензионным ПО платным становится дороже и дороже. Вот. А я бы хотел сказать, что бесплатное ПО становится с каждым годом все лучше и лучше. Вот. Поэтому с учетом стоимости техники, стоимости памяти, можно такие вещи использовать в виртуалізаторах. І питання, напевно, яке хоче Банкевич. Чи можна той дистрибутив поставити на Raspberry Pi? Для Raspberry Pi є інші дистрибутиви. А цей? Цього ні. Я слово хочу сказати. Доктор Вінс Петра, взагалі кажучи, є прихованим рекламою. Справа в тому, не можете в боксі, я просто пропагую один підхід. Я читаю на нашому факультеті комп'ютерній спеціальності курс методика викладання комп'ютерних наук. І в межах цього спецкурсу кожен студент отримує завдання реферат. Тобто він має взяти якийсь відкритий програмний продукт, з ним ознайомитись, зробити презентацію і розказати колегам.
за цей реферат я ставлю, я зараз забув, ну, кілька десятків балів. Тобто студентам є сенс старатися. Але таким чином я беру це тільки дільні проекти собі, більше нічого. Але таким чином я поширюю інформацію серед студентів. Один студент бере один програмний продукт, але потім розказує групу. Ну і з Романом Ярославовичем у нас є угода, що я йому віддаю ці реферати, і вони викладаються на веб-сторінці нашого факультету. Правда, в мене часом руки не доходять, студентів не доходять. Більше того, група там у нас було 12 чоловік, майже всі я радив зробити доповідь на хтось. Ну, бачите, один підрозділ. Ну, правда, він не дипломник, він сподівається.